Відчуйте різницю без зайвих пересторог, металодетекторів та нудотного присмаку публічних виціловувань образів у виконанні навернутих у московську гілку віри опоблоківців. Нині в столиці понад 10 тисяч вірян взяли участь у хресному ходу Української православної церкви Київського патріархату, так само на честь річниці хрещення Русі. Кожен хоче мав можливість і вільно прикластися до чудотворних ікон і отримати благословення від самого патріарха. Ранок із молитви у Володимирському соборі Києва сьогодні розпочали тисячі вірян. Під храмом людей у рази більше. Приїздять звідусіль родинами. Ті, хто були тут торік, відразу ж зауважують, людей побільшало. Не дивлячись на те, що сьогодні дощ, скільки людей зібралося, і з кожного року все більше і більше людей збирається. І це є свідоцтво, що ми вертаємося до свого коріння. Одне з головних місць у колоні матерям і дружинам загиблих учасників АТО і тих, хто в полоні. Відразу за ними військові. Участь у ходу беруть не тільки з нагоди хрещення Русі. Хочуть засвідчити повагу тій церкві, яка від перших днів підтримує їх на передовій. Ця підтримка, вона не одноразова як акція, так? Вона повсякденно йде. Вона дуже багато капеланів там зараз з нашими бійцями, вони там їх підтримують. У Київському патріархаті нині понад пів тисячі військових капеланів, частина з них теж на чолі ходу. Військові капелани хочуть показати тут на хресній ході, що ми дійсно живі, Україна жива, і наша українська церква жива і процвітає. 10 тисяч людей рушають центром Києва з молитвами, піснями та гаслами. Такої масової хресної ходи Київського патріархату, здається, не було ще ніколи. Лунає гімн, тисячі людей, ніде яблуку впасти. Ось просто подивіться самі. Чимало випадкових перехожих не стримують сліз, коли бачать у колоні військових. Декому навіть іти важко через поранення. Пункт призначення – Володимирська гірка. На відміну від учорашнього дня, сьогодні без надмірних заходів безпеки і охорони, яка захищала наближених до московського духовенства депутатів-регіоналів від простого люду. Різницю між московською церквою і українською пояснює патріарх Філарет. Ми за незалежну українську державу, за недоторканність наших територій українських, а вони хочуть приєднати Україну до Росії. Далі коло підніжжя пам'ятника Володимиру лунає спільна молитва за мир в Україні. Церковне свято цього разу не зачепило нервів столичних водіїв. Попри масовість ходу та заходи безпеки, Київ не зупинився в заторах. Іван Гребенюк, Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, Андрій В'ятошкін та Владислав Журенко. Спецкор 2+2.